7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Майже у 8 тисяч українців попередньої доби виявили ковід. 126 померли. У шпиталі понад 3 тисячі хворих. Одужало вдвічі менше. Найбільше підтверджених випадків у Харківській, Дніпропетровській і Одеській областях. За даними ресурсу, що відстежує ситуацію з коронавірусом у світі, Україна на 19-му місці за поширенням і кількістю смертей від ковід. В Ізраїлі третя доза стала обов'язковою для завершення ковід-вакцинації. Тим, хто не отримав бустерного щеплення, заборонено перебувати в закритих громадських приміщеннях, тобто відвідувати крамниці, спортзали чи культурні заклади. Швеція дозволила 15-річним підліткам вакцинуватися проти коронавірусу без згоди батьків. Тим часом напередодні у світі від ускладнень після ковіду померли понад 4,5 тисячі людей. За добу інфікувалися близько 300 тисяч. Найбільше у Великій Британії, Туреччині, Сполучених Штатах, Росії та Індії. На Донбасі за минулу добу дві ворожі атаки. Втрат серед українських армійців немає. Супротивник бив у напрямку Лебединського з протитанкових і автоматичних гранатометів. А біля Водяного обстріляв українські позиції з мінометів 82-го калібру. Наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Україна вдруге відзначила День територіальної оборони. Це свято тих, хто першими даватиме відсіч загарбникам у разі вторгнення в міста і села. Серед них і професійні військовики, і ті, хто ніколи раніше не тримав зброї в руках. Свій день бійці зустріли на полігонах, де вдосконалювали майстерність. Ось там умовна лінія кордону із сусідньою Білоруссю. За легендою, ворог намагається пробратися на нашу територію. На підмогу викликає штурмову авіацію. Диверсійна група засіла в лісі біля кордону. Щоб її знешкодити, розгорнули цілу спецоперацію. Заручилися вогневою підтримкою бойових винищувачів і гвинтокрилів. Так бійці тероборони на Волині вчилися захищати свої міста від можливого ворожого вторгнення. Адже більшість із них не має бойового досвіду. Це люди різних професій та віку. Дехто зброю в руках тримав ще за часів служби в армії. Як ми будемо всі вдома сидіти, знаємо, що наш ворог не спить, то так нічого не вийде. Треба комусь захищати кордони. Такі навчання вкрай важливі, кажуть бійці. І працювати ще є над чим. Це дуже потужно, тому що ми маємо унікальний людський ресурс, де люди проходили службу, вони навчені. І тому ми маємо зараз в територіальній обороні це застосовувати. А це вже Рівненський полігон. Тут бійці тероборони змагаються за звання найкращого стрілецького взводу. На вогневий вишкіл вийшли резервісти з усієї України. Є завдання знищити диверсійну розвідувальну групу, яка знаходиться у визначеному місці. Вони вдягають спеціальне обладнання і з цим спеціальним обладнанням пробують її ту диверсійну групу знищити, або захопити, або заблокувати. Воювали один проти одного, а ще рятували пораненого побратима. Ногами втягаю, тримай! Ті знання, які вони мають, вони на практиці виправдають себе і нададуть достойну допомогу, спасуть життя. Конкурс на найкращий стрілецький взвод провели вперше в Україні. Перемогу здобули резервісти оперативного командування «Південь». Ми навчаємо людей, ми навчаємо добровольців, які до нас приходять, ми навчаємо резервістів, які підписали контракт, щоб максимально швидко, я кажу, від години і до декілька діб, щоб розгорнути повну систему територіальної оборони і взяти під контроль всю ситуацію, яка може виникнути. За словами командувача тероборони, її підрозділи укомплектовують від початку війни на Донбасі. Наразі вони є в усіх областях України. Кирило Воронко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Збирають гроші і латають найаварійніші ділянки доріг. На Прикарпатті жителі кількох сіл самі взялися лагодити автошляхи, бо ними вже відмовляються їздити автобуси. А від чиновників лише обіцянки. Жанна Дучак продовжить. Ця дорога місцевого значення сполучає чотири великі села з центром Богорочанської громади. Михайло – водій рейсового автобуса. Щодня тут проїжджає 14 разів. Каже, від такого керування ноги вже болять. Не встиг натиснути на газ, як знову треба гальмувати. Та й до СТО навідується чи не щодня. То різора в Омсі, то ще щось. Ну а що робити? Ми між селами Саджава і Глибоке. Звідси починається саме шляхове пекло. 6 кілометрів суцільного бездоріжжя. Капітальний ремонт тут востаннє робили більше 30 років тому. Полагодити дорогу селяни просять не один рік. Та відповідь завжди одна – немає грошей. Далеко село знаходиться від
дороги державного значення 11 кілометрів, тобто на такі села увага взагалі не звертається. Тож жителі Саджави зібрали гроші і відремонтували найбільші аварійні ділянки дороги самотужки. Ідею підхопили сусідні села. Пенсіонери здавали, казали, що ми от відкладаємо трохи грошей на лікарство, остальне даємо на дорогу, бо неможливо доїхати навіть до тої лікарні ж. Скоро, щоб їхала до нашого села, їй треба їхати хвилин 40. Назбирали вже на Хмелівку десь вище 70 тисяч, та й глибоке вище 100 тисяч. Але самотужки полагодити всю дорогу все одно селяни не в силах. Тому й вирішили вимагати ремонту радикально, перекрити міжнародну трасу Мукачево-Львів. Однак акції завадили чиновники, спрацювали на випередження, зустрілися з людьми і запевнили, шлях відремонтують. Визначаємо об'єкти, і визначаємо, які роботи треба провести на цій ділянці дороги. Де є можливість зробити ямочний ремонт, робимо ямочний ремонт. А ось за капітальний ремонт шляховики обіцяють взятися наступного року. В Богородчанській селищній раді кажуть, готові своїм коштом підготувати проєктно-кошторисну документацію. Якщо говорити про цілу дорогу, це, умовно кажучи, десь її вартість ремонту була б 70-80 мільйонів, це теж нереально. Ми розуміємо, що якщо область має дорожнього фонду на місцеві дороги десь там 340 мільйонів, якщо не точно, але 340 мільйонів, то 80 мільйонів, тобто одну четверту там частину, чи третю навіть, ніхто нам не дасть. Із 12 кілометрів чиновники обіцяють відремонтувати половину. Селяни ж хочуть у це вірити. Та якщо їх знову обмануть, обіцяють перекрити трасу. Жанна Дучек, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Києві провели масовий доброчинний забіг на підтримку жінок, які хворіють на рак грудей. До події долучилися всі охочі. До старту разом з учасниками готувалася і Марина Глущенко. Тут і зараз ми біжимо за здоров'я усіх жінок з усього світу. Чоловіки, жінки, діти і пенсіонери за життя без раку тут долають дві дистанції – 2 і 5 кілометрів. Обов'язковий елемент одягу всіх учасників – рожева футболка. Дуже давно рожева стрічка вона стала символом боротьби з раком молочної залози. Тому сьогодні ми всі в рожевому на знак підтримки жінок. На бігових номерах імена тих, на підтримку кого від самого ранку зібралося майже 300 охочих. Частина учасників – пацієнти, які здолали недугу або досі борються з нею. Тетяна – одна з таких. 4 роки назад я зіткнулася з захворюванням на рак молочної залози. Успішно пролікувалася і сьогодні хочу підтримати тих, хто також проходить цей важкий шлях, хто його пройшов. І сьогодні я біжу за Марину, яка десь в своїй мірі підтримала мене в той час, коли я була на межі здатися. До забігу долучилися і лікарі, які допомагають онкохворим жінкам одужувати. Я приймаю участь в марафоні, тому що я вважаю, що це дуже класно, дуже правильно. Чим більше наші жінки будуть знати про проблеми рака молочної залози, тим ми будемо чаще їх діагностувати на перших стадіях. Медики констатують, рак молодший. Сьогодні хворобу виявляють і в 20-річних. Тож закликають жінок раз на рік перевірятися в мамолога, гінеколога, робити УЗД молочних залоз та мамографію. З кожним роком виявляємо, що рак молочної залози росте. По статистике, как в мире, так и в Украине, каждая восьмая женщина сталкивается с этим заболеванием на протяжении своей жизни. Усі зібрані під час забігу кошти організатори спрямують на запуск проєкту психологічної допомоги «Рівний консультант». Ті, хто здолав недугу, ділитимуться своїм досвідом з онкохворими. Таку службу допомоги планують відкрити в усіх регіонах. Марина Глущенко, Володимир Дєдов. Новини, телеканал «Інтер». 8 людей загинули внаслідок авіакатастрофи в Італії. Невеличкий приватний літак прямував на Сардинію. Незадовго після злету він врізався в будівлю на околиці Мілана. Будинок стояв порожнім через ремонт. Причини аварії з'ясовують. За словами очевидців, після падіння прогриміли вибухи. Потім спалахнула пожежа. Зокрема, зайнялися і кілька авто, припаркованих неподалік. На облавку перебували двоє пілотів та шестеро пасажирів. Серед них і дитина. У Барселоні десятки тисяч людей влаштували ходу з нагоди четвертої річниці референдуму за незалежність Каталонії. Минулося без сутичок. Я нагадаю, офіційний Мадрид визнав проведення цього референдуму та його результати неконституційними. Лідер каталонських сепаратистів Карлес Пучдемон перебуває на Сардинії в Італії. Сьогодні на судовому слуханні там вирішуватимуть, чи видавати його Іспанії. Демонстранти закликали політичне керівництво Каталонії продовжувати курс на відокремлення від Мадрида.
І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.